деякі речі, ну слухайте, вони смішно навіть виглядають щодо там дрес-коду. Наприклад, я бачив, що вчора це цілу дискусію викликало в соціальних мережах. Ну це також трохи дивно, як на мене. Кажуть, чому там він його порушив. Ну тому що ми воююча країна, і абсолютно логічно, що президент навіть своїм виглядом він нагадує про це. Тут є чисто піарний аспект. Ну піарний не в плані там на війні, да, а піарний з точки зору інформаційної представлення, щоб ті люди, які будуть дивитися. Вони в тому числі, якщо вони навіть не цікаві, ну, американці мають на увазі в першу чергу, да? Навіть якщо вони не дуже цікавляться політикою, звернули увагу в тому числі на те, як був одягнутий президент, чому він в, ну, в мілітарі, да, за великим рахунком, і, можливо, більше почали шукати інформації, а через що це відбувається, а чому він пішов на, ну, не те, що порушення, а не на дотримання того ж там протоколу, який є, наприклад, в тому ж Конгресі, і виступав саме в такому вигляді. Тому дивно мені, чесно, за такою дискусією спостерігати. З іншого боку, я розумію, чому вона відбувається, тому що в нас значна частина людей, попри всі складнощі, ми ж знаємо, що зараз в країні відключення і всі інші моменти, десь за активною публічною політикою скучили, і треба щось обговорювати. Ну от президент дав привід, тому що він поїхав отак одягнути. Хоча я не на секунду не сумнівався, що він саме так буде себе представляти. І оскільки він з 24 лютого це робить, і він це робив на зустрічі з усіма лідерами, які приїжджали до України, він ні для кого не одягав кроватку. І це насправді вже створило певний імідж навіть не стільки президенту, скільки певний імідж України. Тому що поки що наша країна асоціюється з тією героїчною війною, яку ми і боротьбою, яку ми ведемо проти Російської Федерації. Коли ми переможемо, ну тоді поміняємо всі ці фліски на краватки і будемо обговорювати плани відбудови. А на сьогоднішній день все це було дуже правильно, актуально, і ну мені здається, воно мало дуже гарний ефект. Що, до речі, підтверджує, скільки там 21 овація, да, яка супроводжувала виступ президента. То 21 раз конгресмени йому стоячи аплодотували. Мені здається, жоден світовий лідер він такої честі не набував в Конгресі Сполучених Штатів.